Господи, навчи нас молитися. І каже Ісус до учнів своїх, коли молитеся, кажіть, Отче наш, що єси на небі. І знаєте, я колись пробував розбирати всі ті прохання достоменно, але зверну вашу увагу, от, щоб ви зрозуміли глибину цієї молитви, на перше слово «Отче наш», так? Ми говоримо «Отче», це те, як ви знаєте, особлива форма звертання до найближчої людини, як син чи дочка звертається до свого батька, від якого все залежить. І тому ми кажемо «Отче», не пане, не господарю, так? А так, як до тата, той, хто розуміє, той, хто захистить, той, хто має, відповідно, повний ресурс, щоб дати все те, що я потребую, як донька чи як син. Бо кожен батько на землі по-різному може свою дитину захистити, підтримати, навчити, щось інше. Але коли ми звертаємося до Отця Небесного, ми розуміємо, що це той Отець, який має всього в повні, в достатку. І зверніть увагу, що каже Ісус, Отче наш, не Отче мій, не привласнюю собі Бога, а Отче наш. І якщо ми задумаємося в цю всю глибину цього форми звертання тільки, то якщо це Отче наш, якщо це тато для нас усіх, то ми всі родина. І ми всі один до одного маємо відноситися як до брата. Кожен, хто каже «Отче наш», то це мій брат. Кожен, хто каже «Отче наш», то моя сестра. Тобто близька мені людина. І той, хто нами піклується, є один. Той Отець Небесний, той, що на небі. І так по кожному проханню можна пройтися і зрозуміти ту глибину цієї молитви. І тут Господь приводить такий приклад. Каже, прийшов там до тебе якийсь друг, товариш, пізно приїхав з дороги, а ти хочеш його пригостити. Ти не маєш чим, біжиш до свого, до сусіда, знаєш, що той завжди має всього достатку, ну, попрошу, потім віддам, але треба попросити. А то пізно вже, полягали спати, стукають у двері. Слухай, до мене приїхав товариш, друг, дай мені хліба чи там ще щось. І той каже, та ти чекай, яка година, подивися, діти вже сплять, що ти починаєш тут. І він каже, стукай та пойду, зрозумій мене. І зверніть увагу, що каже Господь, на що він звертає увагу. Що той, кого ми просимо, не через те дасть йому, що для нього важний той гість, що до нього приїхав. Він навіть, може, його не знає. Але через настирливість нашу. Тому каже Господь, просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і вам відчинять. Бо той, хто стукає, якби просить дозволу, розумієте? Бо є такі люди, які не стукають. Які приходять і не питаються, чекають тебе чи не чекають. Раді тобі чи не раді? Він без стуку приходить. Добрий вечір, я прийшов. Господь Бог вчить нас у цім ще й нашої християнської культури. Він не забороняє, каже, не просіть нічого. Ні, він каже, просіть. Просіть і дасться вам. Шукайте, шукайте правди, шукайте справедливості, шукайте друзів, шукайте тих, з ким би ви могли щось робити, шукайте, не сидіть на місці, шукайте і знайдете. Але стукайте, і вам відчинять. Не вламуйтеся в двері,
не виломлюйте двері, не будьте злодіями, стукайте, і вам відчинять. Це є ті слова, які практично для нас стають основою нашого життя. Людина дуже стидається просити. Ми часом не хочемо просити, бо думаємо, що ми будемо виглядати жебраками. А суспільство, поняття жебрака, подає, що це щось погане. Ви мене спитаєте, а що жебрак – це добре? Що жебрак, що багатий, що бідний, що цей? Воно є ніяке. Це ми даємо оцінку. Ми оцінюємо, і суспільство знаходить свої цінності, будує свої відносини, обставини, які нас формують, через які ми маємо розуміння, що то є річ добра чи не добра. Якщо взяти африканське плем'я, не нагадаю, як воно називається, досить того, що там приїхали наші місіонарі, займалися з ними, вони ходили чисто голі. Там тепло, і вони так навіть тим не переймалися. І ніхто так дуже аж так сильно там, хлопці на дівчат не так не пулилися, так розумієш, ніде вони не зазирали. Бо тому що що, вони були голі з малку, вони вродилися голі і ходили голі, і це для них було нормально. Тобто от та середовище створило для них, що це є, ну, нормально. Але коли приїхали наші місіонери, почали їх вчити молитися, збудували їм церкву, і кажу, слухайте, до церкви не годиться голим заходити. І пошили дівчатам такі футболки, так, такі дали їм. Ну і вони собі тут якраз на грудах такі діри повирізали, бо їм було незручно, воно їм заважало. Це їхня культура. Тобто, розумієте, що я вам хочу сказати? То середовище, в якому є, воно і диктує основи моралі. І ми, живучи сьогодні, у своєму часі, в своєму світі, ми бачимо, що десь якісь речі відійшли далеко на задній план, десь якісь речі, які раніше були абсолютно, ну, неприємлімі, ну, абсолютно якісь вони були не такі, їх починають зараз підносити. І тут не треба казати, що це є добре чи це є зле. Воно так є. А як для Бога? Для Бога важно моє служіння один одному. Наскільки я готовий служити один одному? Служити і приймати, давати і брати, просити і відповідати на прошення. Для Бога важливо, щоб ми були повноцінні. Повноцінні – це коли я беру і даю. Це коли я вчуся і ділюся наукою. Це коли я прошу і є тим, хто дає, хто відповідає на прошення. Для Бога це є важливо. Бо на Страшнім суді щось ніде не описано, як ми будемо діти, яку ми маємо освіту, які ти маєш державні нагороди, ніде таке не написано. Але Господь каже, я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви дали мені пити. Тобто ми послужилися ближньому. Через що? Через те, що нас Ісус навчив молитися. Отче наш, не Отче мій, а Отче наш. І кожний, хто каже Отче наш, то є мій брат і сестра. І ми просимо у Бога, щоб Він мені дав для мене, і не тільки, але ще й для іншого,
Чуєте, як Господь приводив ту приклад? Той прийшов і стукає, і просить, дай хліба, бо до мене друг приїхав. Чуєте? Бо якби не друг приїхав, якби це було не для нього, він би не прийшов. Тобто Господь Бог каже, що якщо просите, то просіть не тільки для себе. Бо я отець не твій, а ваш. Просіть для інших. А як просиш для себе здоров'я, то, Господи, дай мені здоров'я, щоб це здоров'я було мені для того, щоб я міг послужитися людям. Боже, просвіти мій розум, щоб я прийняв науку, яку вчу у церкві, в інституті, в школі, щоб я навчився і ділився нею, щоб я приніс користь для суспільства. І коли прошу в тебе хліба, хліб наш насущний дай нам днесь. Не для мене кусок хліба, а для всіх, кого я мав би нагодувати. І не каже, прости мені провини наші, а прости нам провини наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Бо не тільки я зрішив, якщо я зробив гріх, то це туди до того гріха, що хтось є долучений. Першим ділом, що хтось навчив, а другим, що хтось разом з тобою брав участь у тому гріху, якщо йде десь разом красти, або щось підмовлялися, або йшли когось бити і так далі. Не забувайте, що є спільна, колективна відповідальність перед Богом і перед суспільством. І не думайте, що то, що засуджують люди, що то засуджує Господь Бог. І то, що припідносять люди, припіднесе Господь Бог. Та ситуація, що ми створили собі на землі, це ми собі створили в своїм середовищі. Українці створюють собі свою атмосферу, вбираються вишиванки, співають українські пісні, поляки собі свої, росіяни собі свої. І це не означає, що це є добре чи зле, це є наше. І ми маємо у Бога просити, щоб Він дав хліб наш насущний для існування нашої субстанції. І просити знову ж таки, не тільки для себе, але для тих, хто біля тебе. Просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте, стукайте. Не заходьте без спросу. Стукайте. І відчинять вам. Амінь.